Так, еще раз всем привет, продолжение банкета. Сегодня у нас 4, то же самое, сентября, только находимся уже с другой стороны. Далеко не заходю, 30 метров, чи 50. Ось такие у нас ковры находятся. Что справа, что слева. Чесать, не перечесать. Просто бомба. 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 Баба Оля, вы таке не то, что любите, у вас глаза будут разбегаться. Мелко есть ковром, крупнейшая есть ковром, еще крупнейшая есть ковром. Все просто ковры. Ковры, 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 ковры. Чесать, не перечесать. Я тільки з краю, туди вдаль я ще не заходив. От там чуть-чуть до того, де цього сухого рючочка там пройшовся, трошки там почесав. Ось такі коври. Це ріденький коверчик, звісно. От такі ми чешемо бруснічні коври. Баба Оля, желаєте? Подходите, будемо договарюватися. Ось такі коври. Зараз вже 4. Пів п'ятого, по-моєму. Ще якась пару відеречок буду закруглятися. Тому що 50 кілометрів, більше 50 кілометрів їзди тут. Ось такі коври. Коври, коври, коври. Коври, коври, коври. Ковер за ковром. Просто чесать, не перечесать. Чесать, не перечесать. Ось. Бачимо края вирубки, звісно. Вирубка невеличка, але роботи тут хватає. Вон там за дерев'яним чи сухим тим самим. Там воно ще вона продовжується, я туди не ходив. Ось дорога, яка зараз повертає вправо, десь туди вглиб пішла. От там з тої сторони, коли березки, я трошки походив, я знімав відео там. Красавиця, ягода теж. Там почесав, тут, в общем, работаємо далі. Ще трошки поработаємо і їдемо домой. Снігерсами тільки перекус сьогодні. Уже штук 4 чи 5 їх наминаю. Снігер за снігерсом, такий перекус. Все, чао, всім удачі.